Вислали послів, вислали всіх, кого можна вислати звідси. І казати, це не має відношення до війни, там, чи як там, на це не буде ніякої реакції, і ми окажемося в очередному тупіке. Чи ви думаєте, чому в тупіку ми опинимось? Ну, перервати дипломатичні відносини. Чому тупік? Є речі, на які... Ну, мы не можем вырешивать, робити це чи не робити. Тарас, хорошо, ну давайте представим, разорвали отношения, Савченко не выдают, дальше что? Ну, вибачте, тоді це вже дуже складні питання. З оружием? Ні, ви нічого не робите. Ви говорите, давайте її міняти, давайте міняти. А вони кажуть, ми її включили в Мінський договір. А ми кажемо, давайте, а цей Мінський договір не виконується чомусь там, так? Якісь там його пункти, хто в кого стріляє там. ОБСЄ не може ніяк визначитись, хто порушує цей режим. І ми чомусь говоримо про неї в ракурсі всіх проблем. А в нас немає проблем всіх. Скажіть чітко, ви її повинні видати нам сюди. Хто зробив це? Ніхто цього не робив. Чому ми не надаємо, чому ми не висилаємо в кінці кінців їхнє дипломатичне представництво за межі країни? Чому ми цього не робимо? Ми кажемо, а якщо це не допоможе, так ми цього не робимо. Ви зробіть це. Те, що необхідно обов'язково робити. Уявіть собі Ізраїль, в якого палестинці викрали людей, забрали собі і там починають судити. Що б робив би Ізраїль? Я просто кажу, Ізраїль, як будь-яка європейська країна. Великобританія що зробила, коли неї там зазіхнула на Фолклендські острови? Весь флот туди відправила, хоча вони і к чорту не здали ці острови. Але це принцип. Є територіальна цілісність, вона не порушується. І є норми, які повинні виконуватись. І є кроки, які робляться обов'язково. Якщо вони не робляться, це злочин проти держави, проти народу і проти майбутнього цієї держави.